Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно здати ваш велосипед або запчастину в сервіс. Правило перше. Давати правильне завдання велосервісу. Коротка суть правила. Чітко сформулюйте, що саме вам не подобається. Звуки, хрусти, поганий приклад. Ви їдете на велосипеді і чуєте, що щось щолкає в районі рульової. Приїжджаєте в велосервіс і даєте завдання замінити рульову. Сервіс виконав заміну рульової, а звук залишився такий, який був до заміни. В підсумку ви витратили час, гроші, пропустили катку на вихідних, ще додатково до цього залишилось незадоволені велосервісом. В такій ситуації деякі клієнти просять повернути гроші, так як немає результату. Але велосервіс не хоче повертати гроші, так як вони зробили те, що ви попросили. І в даній ситуації велосервіс правий. Бо ви дали чітке завдання замінити рульову, і то, що дана процедура не принесла очікуваного результату, це вже ваша вина. Гарний приклад. Візьмемо ту саму ситуацію з рульовою. Ви приїжджаєте в велосервіс і чітко пояснюєте, що ви відчуваєте, чуєте і приблизно з якої зони вам здається, що йде звук. Але не кажіть, що саме треба поміняти чи відремонтувати. В такому випадку механік сам зробить діагностику і прийме правильне рішення, що саме треба відремонтувати або замінити. Висновок. Ми не кажемо, що саме робити, а пояснюємо ситуацію, що чуємо і відчуваємо. Віддаємо механіку відповідальність щодо рішення, що саме треба замінити або відремонтувати. Правило 2. Пруфи в переписках. Коротка суть правила. Намагайтеся спілкуватися в соцмережах і ведіть всю переписку в одному місці. Та не редагуйте повідомлення. Якщо помилилися або якась неправильна інформація була написана вами, то просто пишете наступне повідомлення, в якому вказуєте, що в попередньому було щось неправильно написано або була якась помилка. Для того, щоб велосервіс потім не казав, що ви підтвердили якусь роботу чи заміну, а по факту не підтвердили. Спілкування з велосервісом онлайн. Скиньте фото велосипеда або деталі, краще 3, 5, 10 фоток скинути з різних ракурсів, для того, щоб велосервісу було зрозуміліше, про що саме йде мова. І також це буде додатковими пруфами, якщо вдруг механік там щось зламає або покоцає. Спілкування в самому сервісі. В процесі обговорення попросіть механіка написати перелік робіт і запчастин з цінами в акті прийому велосипеда або в месенджер. В процесі передачі велосипеда чи деталі в велосервіс зверніть увагу механіка на стан і покажіть, що немає ніяких коцок на гранях і слідів розбирання. Або навпаки зверніть увагу механіка на коцки або сліди розбирання, для того, щоб механік був в курсі, що тут є такі коцки. Правило 3. Грошова сторона. Коротка суть правила. Фіксуйте вартість всього, що буде зроблено до початку роботи. Не має бути так, що ви домовились на одну ціну, вам без попередження щось замінили чи зробили, і при сплаті виходить більша ціна. Слушай, а ловко ты это придумал. Я даже вначале не понял. Що треба обговорювати? До початку всіх робіт обговоріть вартість робіт, вартість запчастин, там масла, змазки, ремкомплекти. Є важливий момент, після розбирання велосипеда чи деталі можуть вилізти додаткові проблеми. У такому випадку сервіс зобов'язаний повідомити вас про це і продовжувати роботу тільки після узгодження з вами. Оплата тільки після виконання робіт і перевірки результату. Оплата при віддаленому велосервісі. Це коли ви відсилаєте деталі на обслуговування поштою. Виникає логічне питання, що робити, коли сервіс був віддалений, а перед сплатою в ідеалі перевірити, як працюють деталі після обслуговування. Як перевірити? А ніяк. Сподіватися на те, що сервіс зробив свою роботу правильно і не вилізе ніяких проблем. В такому разі краще мати перевірений сервіс, перевірений вами чи вашими знайомими. Правило 4. Інструментарій і досвід. Коротка суть правила. Сервіс має мати всі необхідні інструменти, ремкомплекти та досвід для обслуговування саме ваших запчастин. Що саме треба уточнити? Чи працювали раніше з такими деталями і чи є в наявності потрібний інструмент та ремкомплекти для виконання такої роботи? Не бійтесь задавати питання та інколи попросити фото інструмента, якщо ви сумніваєтесь, що в велосервісі він є. Правильним інструментом робота буде виконана з мінімальною кількістю слідів або взагалі без слідів. І також ми отримаємо нормальну роботу запчастини. Різниця просто: гайку можна відкрутити плоскогубцями і зіпсувати її, а можна відкрутити її правильним інструментом і не залишити абсолютно ніяких слідів. Особливо критично це для дорогих компонентів. Я регулярно бачу ситуації, коли сервіс бере в роботу деталь без наявності потрібного інструменту. В процесі роботи вигадую, як це розібрати, зібрати, чим це там прокачати. По ітогу ми маємо або погано працюючу деталь,
або повністю зіпсовану деталь. Наприклад, перед віддаванням вилки в сервіс спитайте велосервіса, чи є у них інструмент для обслуговування саме вашої вилки, чи є у них ремкомплекти і деталі. Для деяких вилок потрібна вакуумна установка для прокачки демпфера. Також велосервіс має використовувати для заміни пильників інструменти, яким це можна зробити безпечно. Коли здаєте задній амортизатор в сервіс, спитайте, чи є у них інструмент для вашого амортизатора, чи є ремкомплекти. Також для більшості амортів обов'язково потрібна вакуумна установка, а також азотом качати компенсаційну камеру. Коли здаєте колеса, наприклад, в сервіс для переспецовки чи протяжки спиць, спитайте у велосервіса, чи є у них тензометр, зонтомір і чи є у них ключі саме під ваші спиці. Тому що, наприклад, є багато специфічних коліс, типу Mavic, де йдуть свої ключі і вони є далеко не в усіх сервісах. Також, якщо ви здаєте колеса для обслуговування втулок, спитайте, чи є у них інструмент для витаскування підшипників, для запресовки підшипників. Також для деяких коліс потрібні специфічні ключі для відкручування зубчатки, щоб витягнути підшипник, який знаходиться під цією зубчаткою. Старайтеся передавати велосипед чи деталь в велосервіс чистими. Так і вам приємніше, і механіку приємніше. Спасибо, так неожиданно и приятно. Правило 5. Історія обслуговування. Коротка суть правила. Майте історію обслуговування вашого велосипеда чи деталей, зберігайте всі фото, всі переліки робіт, переліки замінених деталей, проблем та замін у вашому велосипеді чи деталях. Типові проблеми. Клієнт не знає, що саме обслуговували, що саме змінювали, і з часом він забуває, коли це все робили. Немає ні списку робіт, ні фото, ні якісь відео, якщо там щось десь. В результаті повна втрата контролю над станом велосипеда. Передаючи в сервіс разом з деталями їх повну історію обслуговування, ви полегшуєте роботу майстра та зменшуєте ризик зайвих витрат часу та коштів на вирішення проблеми. Додаткові моменти, на мою думку, поганого сервісу. Якщо механік на вас перекладає пошук потрібних запчастин та ремкомплекта, воно вам не потрібно, шукайте інший сервіс. Приведу приклад, з яким я постійно стикаюсь. В майстерню здають, там, наприклад, вилку, механік розбирає, каже, треба ремкомплект. Ремкомплекта в наявності нема, каже клієнту, шукайте. Клієнт шукає, щось знаходить там якось, привозить, по ітогу це не воно. І виходить ситуація, ми маємо розібрану вилку, механік не хоче це шукати, бо він просто не розуміє, що треба, клієнт теж не розуміє, що треба. І по ітогу зазвичай люди пишуть там мені, наприклад, і кажуть, підбери ремкомплект чи продай. І нафіга вам такий сервіс. У гарного велосервіса завжди в наявності є всі ремкомплекти та деталі. Якщо в наявності вдруг чогось нема, то велосервіс сам вирішує цю проблему, а не перекладається на клієнта. Підведемо підсумки цього відео. В гарному сервісі після обслуговування ви маєте отримати повний перелік робіт з цінами, перелік всіх запчастин та ремкомплектів з цінами, також фотозвіт, а також інколи відеозвіт, якщо, наприклад, фото це не передати. Також після виконання обслуговування вам мають віддати всі замінені деталі або ремкомплекти. Дотримуючись цих правил, ви економите час, гроші і нерви, а також маєте нормально обслужений велосипед, який надійно працює. В наступних відео я розповім, як велосервісам правильно приймати в роботу велосипеди та деталі та захистити себе від якихось тупих ситуацій та неадекватних клієнтів. Дякую, що дивитесь відео, підписуйтесь, задавайте свої питання, зустрінемось в наступних відео.